Вона народилася весною, коли гори після холодної зими вкриваються барвистими весняними сколодриками, брандушками, підсніжниками. Можливо, тому душа її так трепетно ставиться до всього прекрасного, і обрала вона життєвий шлях, на якому у цей нелегкий час намагається зберегти і примножити духовність, народне мистецтво, культуру. Ганна Василівна Дрогарчук вперше побачила світ у мальовничому селі Тересва, що на Тячівщині, в родині, де батько був справедливий, строгий і вимогливий, проте любив природу, пишався своєю прекрасною срібною землею. А мама любила квіти, вишивати, горголувати. Вона часто за роботою співала. Саме ці якості характеру, прагнення до творення добра, людяності і привили батьки своїм 3 дітям. Тому, коли постало питання, яку професію обрати, Ганна Василівна, не вагаючись, вступила до Ужгородського державного музичного училища. Ганна Василівна, вибір вашої професії, думаю, не випадковий? Думаю, що таки не випадковий, тому що коли я поступила у музичне училище, то я вже чітко знала, що хочу бути музикантом. Вже в 7 класі музичної школи їздила на додаткові уроки. І якщо я, певно, стільки років працюю в культурі, а це з 19 років, то, думаю, певно, не випадковий. І ви знаєте, мені якось і не хочеться міняти свою професію, хочеться в ній надалі працювати, як Бог дасть сили і здоров'я. Що було поштовхом у виборі? Певно, воно десь заклалося ще в дитячі роки, коли наша бабуся завжди дуже гарно співала, і моя мама співала. Завжди у нашій хаті були пісні. І коли ми були зовсім малими, батько купив нам фортепіано, бо неподалік по сусідству жила сім'я музикантів. І ми вже тоді почали в такому приватному плані ходити на уроки фортепіано. Тобто світ музики мене якось дуже зачаровував завжди. І, певно, так я його і вибрала. Ну, знаєте, ще починаючи, пам'ятаю, з дитинства, в мене самі найгарніші спогади – це про Різдво та Воскресіння Христове, Пасху. Бо на Різдво ми малими дітьми бігали колядувати по селі, бігали, як то кажуть, за колядниками, за дідами, брали санчата, а зими були надзвичайно морозні і люті. А на Пасху це було таке, що, знаєте, надзвичайне свято, де ми розкрашували писанки, шукали листочки дітьми, бігали по траві, накладали ті листочки на яйця, потім в цибульовій шелушиньовій, в цибулевій воді ці яєчка фарбували. І завжди пам'ятаю, що батько з мамою на Пасху нам купляли новий одяг. Завжди біля церкви ми гралися в такі дитячі ігри, як прутика, пам'ятаю. В нашій сім'ї завжди святкували Різдво, святкували Пасху, святкували Тройцю, зелені свята. Завжди звучали. Бабка дуже багато, моя була дуже релігійною людиною і знала надзвичайно багато різних притч біблійних. І вона з дитинства навчила нас молитися. Уже в дитинстві, пам'ятаю, ми ставали на колінки і молилися з нею «Отче наш». Як думаєте, ті духовні обереги, які закладені з дитинства, вони мають росток в майбутньому? Вони формують душу? Я думаю, що якраз формування особистості як людини проходить дійсно в дитинстві. А дитинство в мене було надзвичайне. Найтепліші, найгарніші спогади у мене про нього. Тому що стільки любові і тепла, скільки нам дали мені мої батьки, я не знаю, чи ще хтось із дітей стільки міг отримати. Ми завжди були з сестрою, а потім вже і з братом, бо він молодший був 7 років за мене, але він помер в дуже молодому віці. То ми завжди були огорнуті любов'ю, добром, нас завжди вчили чесності, справедливості, нас завжди вчили співчуттю, не дивлячись на те, що я росла в досить такій заможній родині, забезпеченій, але ми завжди знали ціну грошам, ми завжди знали, що треба бути чесними, відвертими, бути справедливими по відношенню до людей, по відношенню до навколишнього світу. І я думаю, те, що закладається в людини у
молоді роки, воно так і залишається назавжди, і ти з тими моральними цінностями йдеш по життю. Які духовні обереги ви продовжуєте прививати своїм дітям? Діти в мене вже дорослі цілком, у них вже свої сім'ї, але стараюся все-таки більше бувати з внуками, хоч в мене дуже мало виходить, дуже мало для цього часу є. Вони зовсім інші, ці онуки, вже старший наш, йому 10 років буде. Зрозуміло, вони вже постійно сидять в гаджетах, але стараємося вчити його і добру, і чесності, і навіть доброго ставлення до природи, до тварин. Так, хочеться, щоб і вони були людьми з високої букви, з високого слова. Після закінчення училища Ганна Дрогальчук працювала науковим співробітником відділу музичного мистецтва Закарпатського краєзнавчого музею. У 1983 році переїхала в місто Хуст, де працювала викладачем музично-теоретичних дисциплін Хустської школи «Комплекс естетичного виховання». Згодом закінчила Київський національний університет культури і мистецтв за спеціальністю менеджер соціокультурної діяльності. З лютого 1996 року працює в обласному організаційно-методичному центрі культури. Спочатку працювала на посаді провідного методиста з музичного жанру, а з 2013 року завідувач відділу народної творчості та аматорського мистецтва. А з квітня 2014 року виконували обов'язки директора обласного організаційно-методичного центру культури, а з листопада того ж року затверджена на посаді директора установи. Очоливши установу, багато сил і знань докладає вона, щоб підняти авторитет Центру культури, зробити вагомішою його роль у культурно-мистецькому житті Закарпаття, України. Сьогодні керувати культурою дуже важко. Якими основними критеріями треба володіти, аби бути керівником закладу культури? Я думаю, що основним критерієм, яким треба володіти, це все-таки професіоналізм. Керівник закладу культури має бути менеджером, який має нести в собі дуже багато різних таких цінностей. Він повинен бути і менеджером, і юристом, і добрим організатором культурно-дозвілевої роботи. Він повинен і вміти організувати роботу, і вміти заохотити слухача, щоб громада не тільки спостерігала за тим, що відбувається, а й переживала за те, що відбувається в його клубній установі. Тобто це людина дуже ерудована, людина багатогранна за своїми можливостями і за своїми знаннями. Духовність відіграє важливу роль у тому, щоб повести за собою людей. Духовність, по-моєму, саме важливе, тому що немає духовності, немає культури. Немає культури, нема духовності. Культура – це є ця основа, яка якраз і працює на духовність і на її розвиток. Що необхідно для того, аби зберегти ті народні традиції у своєму регіоні, у своєму селі, навіть у своїй вулиці? Потрібно, щоб оці традиції зберегти, а потім їх і розвивати. А для цього є дуже багато різних форм і засобів, щоб це зробити. Починаючи від різних свят театралізованих, мистецьких, свято вулиці, свято села, свято громади, так? Починаючи від того, що започатковувати у фольклорні колективи, які це будуть зберігати, розвивати, популяризувати, виставки, знаходити умільців, майстрів, також популяризувати їхню творчість через виставкову діяльність, через те, щоб навіть на театралізованих святах це все використовувати. Багато для цього є засобів, але над цим треба працювати, тому що не потрібно, щоб ми це втрачали. Бо якщо це втратимо, то ми втратимо своє коріння, ми втратимо те, що маємо найцінніше і що нас ідентифікує як закарпатців, загалом як українців, або як етнічні одиниці, гуцули, лемки, долиняни, бойки, які проживають в нашому краї.
Ганна Василівна вже 35 років працює на ниві культури, здійснює поточне керівництво Центром культури, координує роботу відділу інноваційних та соціально-культурних програм, технологій, культурно-дозвіллєвої діяльності, відділу народної творчості та аматорських мистецтв, відділу міжнародних зв'язків в галузі культурно-освітньої діяльності і народної творчості. Організовує методичну роботу, спрямовану на збереження, відродження і розвиток традиційної народної культури, аматорського мистецтва, пісенного, музичного, хореографічного, театрального, народних свят, звичаїв, обрядів, фольклору і декоративно-прикладного мистецтва. Координує роботу з налагодження оперативних та постійних міжрегіональних і міжвідомчих зв'язків та роботу багатонаціональних культур Закарпаття. Чи важко бути керівником такого закладу? Водночас і важко, і легко. Легко тому, певно, що маючи якісь ідеї, маючи мистецькі проекти, ти можеш це реалізувати, бо поряд з тобою є професійна команда. А важко, зрозуміло, тому що дуже багато є буденних, господарських справ, юридичних питань, кадрових питань. Кадрове питання взагалі в нас досить болюче є. Так що дуже багато такої справи, яка затягує і стає чисто адміністративною. І на творчість у тебе залишається досить мало часу. Але в той же час керівник може багато, завдячуючи своєму колективу, реалізувати задуми, які, наприклад, є там в організації, або особисто в керівника, або в когось із працівників. Ганна Василівна Другальчук працює у Закарпатському обласному організаційно-методичному центрі уже понад 20 років. Людина фахівець на своєму місці. За 3 роки, будучи директором, звичайно, це не такий обсяг роботи, який був, а набагато більший. Робота із відділами, робота із людьми із цілої області, із методичними центрами, із районними будинками культури, із клубними працівниками області. Великий обсяг роботи. Окрім того, іде організація і проведення фестивалів, конкурсів, багато різних масових заходів, багато різних семінарів. І до чого я веду, що Ганна Василівна дуже скрупульозно до цього всього підходить. Вона вникає у кожне питання. Вона допомагає, а що мені дуже подобається у неї, то це, що вона любить порадитися, щоб це було креативніше, щоб це було цікавіше, щоб захід пройшов на більш цікавому і високому рівні. Ганна Василівна, коли стала директором, вона відразу почала пошуки якихось нових методів роботи в колективі, намагалася зробити все, щоб зросла продуктивність праці кожного працівника центру. І потрібно відзначити, що певною мірою їй це вдається. Щаслива та людина, яка працює за покликанням. Мені здається, що Ганна Василівна Другальчук саме і належить до таких особистостей. Наскільки я знаю, вона надзвичайно любить культуру і тому працює у цій галузі вже досить довгий час. Ганна Василівна досить активно і цілеспрямовано працює над тим, щоб зберегти, примножити як матеріальні, так і духовні цінності нашого народу. І тому у цьому напрямку у неї є досить помітні успіхи. Я можу сказати, що ми з нею дуже гарно співпрацюємо. Я в її лиці знайшла собі, як кажуть, однодумця. Ми гарно спрацюємо в сфері, наприклад, творчості з нею. Вона людина креативна, людина десь, може, амбіційна, це дуже добре. Вона вникає в кожну справу, спілкується окремо, конкретно з кожною людиною. Для неї немає якихось таких справ, як кажуть, незначних. Вона завжди вникає все подробно, завжди в курсі всіх подій. І все саме гарно мені імпонує те, що вона завжди вчиться. Вчиться всьому і завжди. Для неї немає якихось питань таких, що її можна заскочити зненацька. Навіть якусь річ, якщо вона не розуміє десь трошки, вона ніколи не подасть виду, але на другий день тобі конкретно все завжди скаже. Завжди. Це мені дуже імпонує, тим більше, що ми з нею гарно співпрацюємо в плані, наприклад, творчому. Я, як людина творча, завжди хочу, мене цікавить робота з майстрами, проведення виставок. І навіть у цій сфері я від Ганни Василівної дуже багато маю допомоги. Ми провели пару дуже достойних виставок і не без її допомоги. Вона конкретно з кожною людиною окремо поговорить, що нам треба, які речі нам треба, які іменно майстрів, яких нам треба, які роботи.
Це мені дуже імпонує і дуже допомагає в моїй роботі. І в зв'язку з цим наші виставки були дуже на високому рівні, і багато дуже конкретних, гарних відгуків було від людей, небайдужих. І це мене дуже радує. Ну, з Ганною Василівною ми відповідно і працюємо з 2008 року. Вона завжди, тепер будучи директором, завжди приходить на виставки до майстрів декоративно-прикладного мистецтва, а це дуже підтримує морально і дуже важливо для майстрів, тому що коли приходить керівник і цікавиться саме мистецтвом, саме творчістю, якою займаються в області, то це підбадьорює і надихає на подальші творчі успіхи. Мені імпонує, що завжди переживає за працівників методичного центру, і за тих працівників, котрі і в області працюють. Коли почала очолювати цю установу Ганна Василівна, то помітні певні успіхи у різних напрямках, бо її все цікавить. Вона може не звертати увагу, чи там настрій є, чи немає, є гарна погода, чи не гарна, може поїхати у найвіддаленіший куточок нашого краю до представників культури, які є по селах чи в інших місцях, і щоб надати їм практичну і методичну допомогу. І наскільки я відчуваю і з розмов інших людей, я маю на увазі представників культури і мистецтва нашого краю, то це в неї виходить досить вдало. Ганна Василівна Другальчук – постійний член журі фестивалів, конкурсів та оглядів, які організовуються та проводяться в Закарпатській області. Відкритого фестивалю стрілецької пісні «Красне поле» в місті Хуст, відбіркових гуртурів «Червона рута» в місті Ужгород, творчих звітів районів і міст області та багато інших. Головне завдання залишилося тим же самим, що і було 70 років тому назад. Це розвиток, популяризація, збереження народного мистецтва Закарпаття. Але, скоріше всього, уже в наш час нам додавалося дуже багато організаційної роботи, з'явилося на культурницькому просторі дуже багато фестивалів, різних свят, концертів, театралізованих дійств. Так що роботи нам додається. За останні роки Ганна Василівна, як почала очолювати оцей обласний організаційний методичний центр, приділяє належну увагу як усім напрямкам роботи цього центру, так і особливо розвитку, примноженню і поглибленню вивчення української народно-поетичної творчості нашого краю. От за ці роки лише останні та вийшло кілька збірників народно-поетичної творчості. Варто назвати такі фундаментальні і унікальні збірники, як збірники пісень, пісенна хвиля Оглядова, народних казок, казки та легенди з Підхузького замку, як чоловік кішку вчив працювати, літературно-мистецьке життя Копашнова. Ганна Василівна мені імпонує як людина і як митець, тому що вона надзвичайно людяна, добра, розумна, завжди мудрі поради дає, компетентна стосовно культури. Я неодноразово зверталася за порадою, завжди отримувала хорошу, вичерпуючу відповідь. Завжди направляє, порадить, підкаже, як би було краще. Ганна Василівна щиро вболіває за кожну творчу особистість і хвилюється, щоб все було добре. Надзвичайно цікаво розмовляти з Ганною Василівною на теми закарпатської культури. Ганна Василівна – це істинний патріот Закарпаття і України. Ганну Василівну я знаю вже багато років. І ще до того, як я прийшла працювати в Центр культури. Ми багато з нею їздили по різним фестивалям, заходам. Я бачила, наскільки це креативна людина. Це людина, яка не перший рік працює в культурі. Вона знає все, починаючи від нижчої ланки і завершуючи вищою ланкою.
Завжди її підхід є такий неординарний, і вона звертає увагу навіть на ті питання, які нам здається, що вони не є головні і основні. Це якісь дрібниці, які стосуються організації фестивалів, чи, наприклад, якого кольору надрукувати афішу чи диплом. Але вона дуже так скептично підходить до цих речей, педантично, і тому це дуже добре, тому що саме з таких дрібниць і складається наша робота. Це людина, яка починала працювати простим методистом, і завдяки своїй праці доросла до керівної посади, яку вона займає вже коло 3 років. Вона бере дуже хорошу активну участь навіть у поповненні експонатами нашого етнографічного народного музею. Вона їздить часто в райони, співпрацює з методистами, з музейними працівниками і завжди щось цікаве принесе для поповнення нашої експозиції музейної. Навіть недавно принесла важку важеленну праску, старовинну, чугунну, принесла багато рушничків, вишивок, гарних жбанів, тарелів. І це мені дуже імпонує, що вона так гарно, так вникає, вболіває за роботу буквально в кожній сфері. З 2003 року у нашому центрі виходить щоквартальний вісник «Культурологічні джерела». В 2008 році він змінив свій формат, став трошки більшим, кращим, об'ємнішим. В цьому журналі висвітлюється культурно-мистецьке життя області за квартал, за певний період. Анна Васильівна надзвичайно скрупульозно ставиться до кожної статті, яка буде опублікована в цьому номері. Дуже ретельно ми з нею добираємо фотографії, спостерігає за тим, щоб була представлена кожна творча особистість із кожного району. Щоб це були і керівники аматорських колективів, щоб це були і творчі особистості, і розповідалося про діяльність творчого колективу. Дуже гарно подано у нашому журналі фестивальну палітру Закарпаття. Нашим головним завданням це є розвиток народної творчості. І тепер навіть реалізація програми державної націлена на нематеріальну культурну спадщину, тому що все, що нам залишилося від наших пращурів, від наших батьків, дідів, все це потрібно зберегти, все це потрібно зафіксувати, все це потрібно популяризувати, щоб цього не втратити. Я думаю, що це все-таки наразі на часі, тому що не може держава розвиватися, не може народ мати майбутнього, не маючи свого коріння, не знаючи свого минулого. І якраз народні звичаї, народні традиції, обряди говорять про те, що ми їх повинні знати і повинні популяризувати. Я пригадую, дуже серйозно поставилася Ганна Васильівна, наприклад, до презентації книги «Казки та легенди з Підхуцького замку». І вона організувала ще кілька людей з Ужгорода, і ми поїхали в село Боронєва, і там було проведено на належному рівні саме цю презентацію книги. Я би сказав, що, мабуть, за те, що була там присутня Ганна Васильівна. Вона вміє вникнути у проблемне питання і висвітлити його на такому високому, науковому і методичному рівні. І не тільки тут, але й в інших місцях. Багато хороших сторін є у Ганни Васильівни. Вона добра людина по своєму характеру, комунікабельна, знаходить спільну мову із іншими працівниками культури і так далі. І не тільки працівники культури, сюди входять дуже багато людей мистецтва. Хочу підкреслити, що дуже людина достойна в тому плані, що є в неї така є риса характеру, як співчуття.
любить людині допомогти, любить людині порадити, любиться до неї по-людськи віднести. А сьогодні завдання клубного працівника працювати на разі на часі, і тому дуже багато різних заходів проводиться на патріотичну тематику, тому що ми повинні виховати нового громадянина, який стане патріотом своєї рідної землі. І багато різних, навіть ми, обласних семінарів проводимо, майстер-класів з дітьми-переселенцями. Також багато є різних заходів на патріотичну тематику. Це до Героїв Небесної Сотні, Дні пам'яті гідності та свободи. Кожен працівник культури повинен бути патріотом своєї землі, а також патріотом України. І це прививати, прищеплювати також і дітям, і молоді, тому що це є наше майбутнє. Ганна Василівна Дрогарчук нагороджувалась почесними грамотами Міністерства культури України, Закарпатської облдержадміністрації, Управління культури Закарпатської облдержадміністрації та президії Закарпатської облпрофради Національної всеукраїнської музичної спілки. Користується авторитетом і повагою серед колег по роботі. Будемо сподіватися, що Ганна Василівна і далі у доброму настрої, у здоров'ї буде працювати на цій неосяжній ниві культури, буде докладати максимум зусиль, щоб зберегти і примножувати як матеріальні, так і духовні надбання нашого народу. А особисто, щоб вона завжди була у прекрасному, доброму настрої, оскільки вона народилася весною, наскільки я знаю, а весна завжди будь-якій людині приносить тільки добро, приносить щастя і ті побажання, аби здійснювалися, які є в неї у доброму, щирому і благородному серці. І я вірю у це, що воно так і буде. Хочу побажати ювілярці багато здоров'я, щастя і наснаги у творчому житті. Я бажаю ювілярці надалі залишатися такою, якою є, і надалі бути веселою і життєрадісною. Побажання не повертати з цього шляху, а працювати і надалі в такому ритмі, який вона задала з початку своїх місяців роботи на посаді керівника. Бажаю Ганні Василівні в першу чергу міцного здоров'я, терпіння, справжнього жіночого щастя. Коли людина спокійна, задоволена, щаслива, тоді цей спокій розповсюджується довкола і всім працювати легко, творчо, щоб мир був, спокій і задоволення від усього, що людина виконує в своїй роботі. Бажаю нашій дорогій Ганні Василівні щастя, здоров'я, процвітання, творчої наснаги, успіху у всіх починаннях, у всіх справах. І нехай Бог Небесний оберігає вас. Я бажаю їй здоров'я, я бажаю їй наснаги, натхнення, бажаю, щоб вона завжди йшла на роботу з посмішкою, багато їй нових ідей, процвітання, щоб вона була така гарна жінка, яка вона є. Я бажаю Ганні Василівні в першу чергу здоров'я, благополуччя в сім'ї, мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Щоб вона свої мрії, які ще в неї є, щоб вони збулися. Поваги від окружаючих, вірних друзів, люблячих дітей, чоловіка, внуків, бо вона того достойна. Що потрібно для того, аби жінка була щасливою? Я думаю, небагато. Щастя, воно всередині нас. І якщо людина відчуває, що вона може реалізувати себе як особистість, якщо в неї є добрий тил, гарна сім'я, родина, то небагато потрібно для щастя.
Кожен свій життєвий крок Ганна Василівна Дрогальчук супроводжує тими настановами, з якими проводжали у життєву дорогу її батьки. Сьогодні важко працювати на ниві культури, проте, хто є істинним патріотом своєї землі і своєї країни, знаходить в собі сили і натхнення творити добре і прекрасне. Вся творча група нашої програми бажає Ганні Василівні в її гарний ювілей залишатися такою ж цікавою жінкою, мудрим керівником, щасливою мамою і вже доброю бабусею на довгі роки. І хай її життєва дорога буде устелена різнобарв'ям весняних квітів.